Co robić, jeżeli nie udaje się pobrać aplikacji w sklepie Play? Nie udaje się pobrać aplikacji, albo na przykład klikacie zainstalujcie jakąś aplikację, a ta aplikacja cały czas oczekuje i nie chce zainstalować się. W dzisiejszym filmiku pokażę Ci, jak naprawić sklep Play. Jeżeli się nie subskrybujesz, daj suba i zaczniemy. Jeżeli pojawiają się problemy z pobieraniem aplikacji w sklepie Play, to pierwsze co trzeba sprawdzić, to na jakie konto jesteście zalogowani w sklepie Play i czy sklep Play jest zaktualizowany. Na przykład zaczniemy od aktualizacji. Klikamy w swoje zdjęcie profilowe tutaj w prawym górnym rogu. Далее zjeżdżamy troszeczkę na dół i wybieramy zakładkę ustawienia. Далее кликаем на информации. И тут нам появится такая закладка, которая еще называется версия склепу Play. И тут есть притязь «Заактуализуй склеп Play». Хотя тоже, если склеп Play не заактуализован, то часами это поводует разные проблемы с выбиранием аппликаций из склепу Play. Więc первое, что делаете, если появились проблемы с выбиранием аппликаций, то кликайте «Заактуализуй склеп Play». У меня аккурат склеп Play есть актуальный, więc я переходжу далее. Sprawdzimy, na jakie konto jesteśmy zalogowani w sklepie Play. I to ma być tak, żeby konto, na które jesteśmy zalogowani w sklepie Play, powinno być takie same, jak konto, na które jesteśmy zalogowani w naszym telefonie. Sprawdzimy najpierw, na jakie konto jesteśmy zalogowani w sklepie Play. W tym celu klikniemy na swoje zdjęcie profilowe w prawym górnym rogu. I tutaj nam pokaże się nasze konto, na które jesteśmy zalogowani. Zapamiętamy to konto. I teraz sprawdzimy, na jakie konto jest zalogowany nasz telefon. Na jakie konto Google. W tym celu po prostu wejdźmy do ustawień naszego telefonu. I dalej tutaj zjeżdżamy prawie na sam dół i szukamy zakładki Google. I tu będzie napisane, na jakie konto jesteśmy zalogowani na naszym telefonie, na jakie konto Google. Jeżeli konto jest takie same jak w sklepie Play, to jest OK. Jeżeli nie, to zmieniamy to, żeby było takie same konto w sklepie Play, jak tutaj konto Google. Czyli żeby było tak, że telefon będzie zalogowany na to samo konto, co i jesteście zalogowani w sklepie Play. OK. Sprawdziliśmy, jeżeli tutaj jest inne konto, to zmieniamy to konto i próbujemy znowu pobrać aplikację w sklepie Play. Далее проверим еще одно установление, которое тоже может поводовать то, что аппликации из склепа Play не будут побирать. В этом целью на нашем телефоне входим до установлений. И далее скористаем из вышукиварки, потому что на разных телефонах те установления может найдуваться в разных местах. Więc найлепей будет скористать из вышукиварки. В вышукиварце по просту вписываем дата. И выбираем дата и година. Ходи о то, что если на телефоне есть установлена непоправна дата и година, то это может поводовать то, что аппликации не будут побирать за склепу Play. Więc найлепей, чтобы была влончена функция, которая автоматично побирает даты и час из интернета. Чили кликнем, то будет точно так, как автоматично дата и час. То значит, что дата и час будет побирана из сети. И если имеете то, что влончено, то есть ОК, okay. То значит, что это не есть, напевно, причиной того, что аппликации не побираемся за склепу Play. Варто również спровадить, чи телефон ма вольне місце в пам'яті. Потому что, кстати, заинсталовать, например, якомусь дужому аппликации, а может так быть, что не маєте місце в пам'яті телефона, то такому аппликации не можна буде заинсталовать, потому что бракує вам пам'яті. Справдіть, пам'ять в внутрішньому телефону можна в уставіннях. Ви в всіх моделях то вигляда подобне, просто скористайте з вишуківарки уставінь. Впіште, наприклад, пам'ять або пам'ять вевнечна. І тут появиться вам така функція пам'ять вевнечна. Клікніть і побачите, чи маєте вільне місце в пам'яті свого телефону, щоб побрати аплікації, які хочете. Если попередние рады, однако, вам не помогли, склеп Play надаль не побирает аппликации, то теперь сделаем очищение склепу Play и очищение сервиса Google на этом телефоне. То часто помогает, когда вы встречаете проблемы с побиранием аппликаций из склепу Play.
Аби це зробити, то покаже вам універсальну методику, яку робити діяти на всіх телефонах, на Samsung, Xiaomi, Oppo і так далі. Входимо до склепу Play. Далі клікнемо на наше зджіння профілове в правому горному рогу. І вибіжемо «Помоць і опінія». Потім, як вибіжемо, знайдемо закладки «Усування аплікацій на ужинзенню з Андроїдом». І тут вибіжемо «Клікні, би отворить уставлення аплікації». Появимося нам всі аплікації, які сон заінсталовані на нашому телефоні. Тут мусимо знайти найперше сервіси Google. Просто впишіть в вишуківарці. Напевно, тут буде у вас вишуківарка. Впишіть Google, щоб було легше знайти там аплікації, які мусимо вичистити. І найперше вибираємо услуги Google Play. Далі переходимо до пам'ять і пам'ять підручна. Найперше клікаємо «Вичищ пам'ять підручна». Далі вибіжемо «Зажондзай місцем». І тут буде останній причиск «Вичищ всі дані». Клікаємо і клікаємо «Усунь». Ваша аплікація, яку ви вже побрали, ще не застане усунута, то тільки вичищить услуги Google Play. Окей. Далі то саме робимо з склепом Play. Знову мусимо його залишити, вибираємо Google. Вишуківарці вписуємо Google. І тут шукаємо склеп Play. Склеп Google Play. Вибираємо його і робимо то саме, що з сервісами Google. Чищимо пам'ять і пам'ять підручна. Вибираємо то, найперше клікаємо «Вичищ пам'ять підручна». І далі «Вичищ пам'ять». Вибираємо ОК. Тобто написано, що всі дані склепу Play зостануть усунені. Але, як ви ж повідомили, аплікація, яка є ще на телефон, не надалі будемо діяти, якби, то тільки вичищить дані аплікації склепу Play. ОК. І вже зараз пробуємо побрати якомусь аплікацію в склепі Play. Якщо фільмик був для вас придатний, якось удало ще розв'язати ваш проблем, то засубскрибуй канал, застав лайка і дякую за оглядання. Хей!